І в ці хвилини у Преображенській церкві Львова прощаються зі співаком Кузьмою Скрябіним. Тисячі прихильників живим ланцюгом розтягнулись біля храму на сотні метрів. Це не лише львів'яни, тут чимало колег, музикантів та шанувальників з усієї країни. Ілона приїхала на останню зустріч із кумиром аж з Київщини. Дізналася цю звістку і довго думали, збирали групу, але того не вийшло. Ну, ми вирішили так, що не поїдемо, більше не побачимо Кузьму, не побачимо ні живим, ні мертвим, то будемо жаліти. І поїхали ночі, взяли квитки, і зараз ми тут. Плани були писати, озвучувати, почали нову роботу, кліп, проєкт. Труну до церкви занесли найближче Андрієві товариші-музиканти. Тут Кузьму відспівали і лише після літургії дозволили попрощатися. Великий патріот України, дуже любив. Його музика буде вічна і жива. Ні, він був дуже правдива людина, справжній, світлий. Він був не просто популярний співак, він був як людина, яку ніби здавали, що ти знаєш все життя. Дуже близький, дуже простий, дуже відкрита людина. Тому ми всі прийшли його провести в останню дорогу. У 21-й годині тут чекають урядову делегацію та інших виконавців. Попрощатися із Кузьмою можна до завтрашнього ранку. Потім Андрія поховають у родинному склепі в Брюховичах, що під Львовом. За бажанням рідних, поховання буде закритим від сторонніх очей. Нагадаємо, співак загинув у ДТП, яка сталася у понеділок на трасі Кривий Ріг – Кіровоград. Його автівка врізалася у молоковоз. Від отриманих травм співак загинув на місці.